Акції найбільшої світової соцмережі Facebook оновили історичний ціновий мінімум. На відкритті торгів вартість паперів компанії опустилася до $17.58. Втім, потім вони додали майже 5%, досягли $18.5 за одну. Нагадаю, у травні акції Facebook почали торгуватися на рівні $38 за штуку. Цьогоріч, за даними аналітичної компанії eMarketer, виручка соцмережі складе близько 5 мільярдів доларів. Раніше заявлений прогноз, нагадаю, 6 мільярдів доларів.